Шичатання Чаритамріта, Мадгія Ліла, глава 11. Розваги Шичатанні Магапрабу, Беда Кіртон. Шіла Бхактівно Такур у своїй Амріта Правагабаші наводить стислий огляд 11 глави. Сарабома Батачар'я доклав усіх зусиль, аби влаштувати зустріч між Шичатаннією Магапрабу та царем Пратапарудрою, але Господь відмовився навідріз. В той самий час із урядової служби повернувся Шрі Рамананда, Рай, і в присутності Господа Чайтані він дуже високо відгукнувся про царя Пратапарудру. Через це Господь дещо пом'якшав. Цар розповів Сарабомі Батачарі про свої рішучі наміри, і Сарабома Батачарі підказав цареві, як зустрітися з Господом. Під час Анавасари, коли Господь Джаганат протягом 15 днів відпочивав, Шрі Чайтані Магапрабу, не мавши змоги бачитися з Господом Джаганатхою, пішов до Алаланата. Згодом, коли побачитися з ним прийшли віддані з Бенгалії, він повернувся до Джаганатпурі. Коли Адвайтачар'я та інші віддані входили до Джаганатпурі, всіх відданих вітали гірляндами Сарубдамодар і Говінда, два особистих супутники Шрі Чайтанні Магапрабу, що вийшли відданим на зустріч. Цар Пратапарудра з даху свого палацу бачив всіх відданих, які прийшли. Поряд з царем на даху стояв Гопінатачар'я і за порадою Сарабоми Батачарі представляв цареві кожного відданого. Цар, що розпитував Гопінатачар'ю про відданих, вказав на те, що вони пішли їсти прасад, не виконавши приписів щодо паломництва. Вони пішли їсти прасад, не поголившись і не дотримавши посту в святому місці. Сарабома Батачар'я пояснив цареві, чому віддані начебто порушили вказівки писань, а після того цар забезпечив усіх відданих житлом та прасадом. Шрі Чайтанні Магапрабу з великою радістю розмовляв із Васудевою Даттою та іншими відданими. Харідас Такур прийшов також, і з огляду на його смиренність та скромність Шрі Чайтанні Магапрабу дав йому гарну відлюдну оселю неподалік від храму. Потім Господь влаштував санкіртану, поділивши відданих на 4 гурти. Після санкіртани всі віддані пішли до своїх помешкань. Вірш 1. Атюдандам тандавам гора чандра курван бактай срі джаганата гехе нана бхаваланкританга садхамна чакре вішвам према ваньяни магнам. Шрі Чайтанні Магапрабу затопив весь світ океаном екстатичної любові, виконуючи в храмі Джаганатхи свій прекрасний танець. Він танцював дуже вишукано, стрибаючи високо вгору. Джай джай Шрі Чайтанні, джай Нітянанда, джай Двайта Чандра, джай Гоура Бхактавринда. Хвала, хвала Господові Шрі Чайтанні Магапрабу. Хвала, хвала Господові Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Шрі Адвайті Прабу. Хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтанні Магапрабу. Ардіма Сарабоме Коге Прабустане, Абайдана Диха Джади Коріні Ведане. Наступного дня Сарабома Батачар'я попрохав у Господа Шрі Чайтанні Магапрабу дозволити без остраху дещо сказати. Господь запевнив Батачар'ю, що той може говорити і нічого не боятись, але додав, що якщо слова Батачарі будуть прийнятні, він погодиться з ним, а якщо ні, то відкине. Сарабома Батачар'я сказав, «Є один цар, якого звати Пратапарудра Рай. Він дуже прагне зустрітися з тобою і благає твого дозволу». Щойно Шрі Чайтанні Магапрабу почув це прохання, він відразу затулив вуха руками і сказав, «Дорогий Сарабому, чому ти просиш мене про таке неподобство? Я перебуваю на зреченому ступені, і для мене бачитися з царем так само небезпечно, як і бачитися з жінкою. Зустрітись з царем чи з жінкою – це для мене все одно, що випити отруту». Вірш 8. Нішкінчанасья Бхагавад-бхаджанонмукасья парам-парам-джигамішор-бхавасагарасья Сандаршанам вишаєнам матайошитам ча ха-ханта-ханта-віша-бакшанатоп'я-саду. Нішкінчанасья,
того, хто цілковито відмежувався від матеріальної насолоди. Бхагават – верховному богові особі, бхаджана – служінню, унмукасья – хто прагне себе присвятити, парам – до іншого берега, парам – далекого, джігамішоу – хто прагне дістатись, бхавасагарасья – океану матеріального існування, сандаршанам – побачити задля якоїсь матеріальної цілі, вішаїнам – того, хто занурений в матеріальну діяльність, атха – а також, йошітам – жінки, ча – теж, «Ха! Лихо! Ганта! Ганта!» – вигук великого жалю. «Віша бакшаната! Аніж випити отрути! Апі навіть! Асаду потворніше!» З великим жалем Господь сказав Сарвабхоумі Бхаттачар'ї. «Ой, лихо! Тому, хто серйозно бажає перетнути океан матерії і без матеріальних мотивів присвятити себе трансцендентному любовному служінню Господові, дивитись на матеріаліста, зануреного в чуттєві насолоди, чи на жінку таких самих інтересів гірше, аніж самохідь випити отрути. Пояснення. Це вірш із Шрі Чайтання Чандродая Натаки 8.23. Тут Шрі Чайтання Магапрабу проголошує, яких засад повинен дотримуватись саньясі, що задля духовного розвитку зрікається матеріального світу. Духовний розвиток – призначений не для того, щоб творити чудеса чи показувати фокуси, а для того, щоб подолати матеріальний світ і потрапити до духовного світу. «Парам-парам-джідамішо» означає «бажаюче переправитись на другий берег матеріального світу». Існує ріка Вайтарані, з одного боку якої матеріальний світ, а з другого – духовний. Ріку Вайтарані порівнюють із Великим океаном і називають «Бхавасагара» – океан повторюваних народжень і смертей. Мета духовного життя – покласти край цьому повторенню народжень та смертей і ввійти в духовний світ, де можна жити вічно у знанні та блаженстві. На жаль, широкий загал нічого не знає про духовне життя чи про духовний світ. Духовний світ згадано у Бхагавад-гіті 8.20. Парастасматубавоньо в'якто в'яктат санатана яхса сарвешу бутешу наш'яцу навінаш'яті. Проте існує інша, непроявлена природа, вічна і трансцендентна щодо проявленої та непроявленої матерії. Ця природа верховна і ніколи не знищується. Коли все в цьому світі знищується, та частина залишається така, як є. Отже, за межами цього матеріального світу існує духовна природа, і вона існує вічно. Духовний розвиток полягає в тому, щоб припинити матеріальну діяльність і взятись до діяльності духовної. Саме таким і є шлях бхакті-йоги. У матеріальному світі головний засіб задовольняти чуття – це жінка. Тому кого серйозно цікавить духовне життя, треба стерегтися жінок. Саньясі не повинен бачитися з яким-небудь чоловіком чи жінкою задля матеріальної вигоди. А розмови з матеріалістами, чи вони чоловіки чи жінки, ще небезпечніші, і їх порівнюють до отрути. Шрі Чайтанья Магапрабу був щодо цього дуже строгий. Тому він відмовився бачитись із царем Пратапарудрою, що природно був занурений у політичні та економічні справи. Господь відмовився бачитися з царем навіть незважаючи на прохання такої особи, як Сарвабхоума Бхаттачар'я, що був близький друг Господа і його відданий. 9. Сарвабхоума коге саттято маравачан джаганата севакраджа кінту бхактоттам. Сарвабхоума Бхаттачар'я відповів: «Дорогий Господи, те, що ти кажеш, правда, однак це не звичайний цар. Він великий відданий, слуга Господа Джаганати». Прабукоге таттапіра джакала сарпакар каштанарі спарше джойче упаджа вікар. Шрі Чайтанья Магапрабу сказав: «Хоча це правда, що цар великий відданий, все-таки до нього слід ставитись як до отруйної змії. Так само, навіть якщо жінка зроблена з дерева, дотик до неї збуджує». Пояснення. Шрі Чанакья Пандіт проголошує у своїх моральних настановах: «Т'яджа дурджана сансаргам баджа саду самагамам».
Це означає, що треба покинути товариство матеріалістичних людей і спілкуватися з людьми, що перебувають на високому духовному рівні. Хоч би які добрі якості мав матеріаліст, він не ліпший за отруйну змію. Всі знають, що змія отруйна і небезпечна, і коли її каптур прикрашають самоцвіти, вона від того не стає менш отруйна чи небезпечна. Хоч би які добрі якості мав матеріаліст, він не ліпший за змію, прикрашену самоцвітами. Тому в стосунках із такими матеріалістами слід бути так само обережними, якими б ми були, маючи справу з прикрашеною самоцвітами змією. Навіть якщо жінка зроблена з дерева чи з каменю, прикраси роблять її привабливою. Навіть дотик до такої статуї статево збуджує. Тому не слід довіряти своєму розуму, що дуже мінливий і може піддатись ворогам будь-якої миті. Розум завжди супроводжують 6 ворогів – кама, кродга, мада, мога, мацар'я та бхая. Тобто хіть, гнів, сп'яніння, ілюзія, заздрість та страх. Навіть якщо розум занурений у духовну свідомість, з ним треба завжди бути дуже обережному, так само як обережно ставляться до змії. Ніколи не слід думати, що розум вишколений і вже можна робити що завгодно. Той, кого цікавить духовне життя, повинен залучати свій розум до служіння Господові постійно, щоб подолати ворогів, які завжди його супроводжують. Якщо розум не задіяний в свідомості Крішни повсякчасно, є можливість, що він піддасться своїм ворогам. Так ми стаємо жертвами розуму. Повторювати мантру Гарі Крішна означає постійно зв'язувати розум із лотосовими стопами Крішни, і тоді вороги розуму не мають нагоди завдати удару. Беручи приклад із Шрі Чайтані Махапрабу, чиї дії описано в цих віршах, ми повинні бути дуже обережні з розумом і не потурати йому за жодних обставин. Один раз піддавшись розуму, ми можемо занапастити своє життя, навіть якщо досягли високого духовного рівня. Найбільше розум збуджує спілкування з матеріалістичними чоловіками та жінками. Тому Шрі Чайтані Махапрабу своїм власним прикладом застерігає всіх уникати спілкуватися з матеріалістами. 11. Акарадапібетав'ям стрінам вішаєнамапі ятагир манасакшобхас тататасья критерапі. Як людина лякається самого вигляду живої змії, чи навіть її подоби, так той, хто намагається усвідомити себе, повинен боятися матеріаліста чи жінки. Насправді йому не варто навіть дивитися на їхні тіла. Це цитата із Шрі Чайтання Чандрудая Натаки 8.24. Айче бада пунарапі мукке на анібе, кого дядитабе, амай етана декібе. Бадачар'я, якщо ти говоритимеш таке далі, ви більше ніколи мене тут не побачите. Тож не допускай, щоб з твоїх вуст ще коли-небудь злітало таке прохання. 13. Злякавшись, Сарабома повернувся додому і замислився над цією справою. В той самий час до Джаганатпурі Пурушоттами приїхав Махарадж Пратапарудра і з почтом своїх секретарів, міністрів та військових офіцерів пішов відвідати храм Господа Джаганати. Пояснення. Можна зрозуміти, що Махарадж Пратапарудра жив зазвичай у Катаці, що була його столицею. Пізніше він переніс свою столицю до Курди, що лежить за кілька кілометрів від Джаганатпурі. Нині там є залізнична станція за назвою Курда Роуд. 15. Коли цар Пратапарудра приїхав до Джаганатпурі, з ним приїхав також Рамананда-рай. Рамананда-рай відразу ж з великою радістю пішов зустрітися із Шрі Чайтанією Махапрабу. Пояснення. Усі індійські царі отримують титули. Іноді їх називають Чатрапаті, іноді Нарапаті, іноді Ашвапаті і так далі. Царя Оріси називають Гаджапаті. Рай пранаді койла прабу койла рінган дуїджани прамавиші коріна крандан. Зустрівшись із Шрі Чайтанією Махапрабу, Рамананда Рай поклонився. Господь обійняв його, і обидва заплакали у великому любовному екстазі. Рай санге прабур декі снега в'явахар сарабактаганер моне хойла чаматкар. Побачивши
якими тісними стосунками Шрі Рамананда Рай пов'язаний із Шрі Чайтанією Магапрабу, всі віддані були вражені. Рамананда Рай сказав: «Я, як належить, розповів цареві Пратапарудрі, що ти наказав мені піти у відставку. З твоєї милості цар ласкаво відпустив мене, звільнивши від цієї матеріальної діяльності». Пояснення. Шрі Чайтанья Магапрабу попрохав Рамананду Рая залишити свою посаду губернатора. І Рамананда Рай, згідно з волею Господа, звернувся з цим проханням до царя. Цар з радістю відпустив його, і Рамананда Рай таким чином пішов у відставку, отримавши від уряду пенсію. 19. Я сказав: «Твоя величносте, я не бажаю мати справу з політикою. Я хочу одного – бути біля лотосових стіп Шрі Чайтанії Магапрабу. Будь ласка, дозволь мені це». Коли я звернувся з таким проханням, цар, почувши твоє ім'я, дуже зрадів. Він відразу встав з трону і обійняв мене. Дорогий Господи, щойно цар почув твоє ім'я, його охопив великий любовний екстаз. Схопившись за мою руку, він проявив усі ознаки любові. На моє прохання він одразу ж дав мені як пенсію всю мою платню без зниження і попрохав, щоб я служив твоїм лотосовим стопам, ні про що не турбуючись. Після того Махарадж Пратапарудра дуже смиренно сказав: «Я найбільш пропащий і ниций, я негідний зустрічі з Господом. Якщо людина служить йому, її життя увінчується успіхом». Далі цар сказав: «Шрі Чайтанья Магапрабу – це Крішна, син Махараджі Нанди. Він дуже милостивий, і я надіюсь, що в якомусь із моїх майбутніх життів він дозволить мені з ним зустрітися. Господи, я думаю, що я не маю навіть дрібки такої екстатичної любові, яку відчуває Магарадж Пратапарудра». Тоді Шрі Чайтанья Магапрабу сказав: «Дорогий Рамананда Рай, ти найвидатніший з усіх відданих Крішни, тому кожному, хто любить тебе, безперечно, дуже пощастило». 27. За те, що цар проявив стільки любові до тебе, Господь Крішна неодмінно прийме його. Пояснення. Цар Пратапарудра через Баттачар'ю попрохав зустрічі із Шрі Чайтанією Магапрабу, і Баттачар'я, як належало, передав його прохання. Однак Господь відразу ж відмовився зустрічатися з царем. Тепер, коли Рамананда Рай розповів Господові, як палко цар прагне побачити його, Господь змилостивився. Шрі Чайтанья Магапрабу просив Рамананду Рая залишити свою посаду в уряді і прийти до Пурушоттами Кшетри Джаганатпурі жити разом із ним. Коли Рамананда Рай звернувся з цим проханням до царя Пратапарудри, той відразу погодився і до того ще заохотив Рамананду Рая, виділивши йому повну пенсію. Господь високо оцінив це. І з цього можна ще раз пересвідчитись, що Господеві більше до вподоби, коли служать його слузі. Між людьми побутує вираз «любиш мене, люби й мого собаку». Щоб наблизитись до верховного Бога особи, треба звертатися через його довіреного слугу. У цьому полягає метод. Шрі Чайтанья Магапрабу виразно каже: «Раз цар любить тебе, Рамананда Рая, йому дуже пощастило. За його любов до тебе Крішна неодмінно прийме його». 28. Єме бхактаджана парта наме бхактащатеджана мадбхактанам чае бхактастеме бхактатамаматаха. Господь Крішна сказав Арджуні: «Ті, хто відданий мені прямо, насправді не віддані мені. Мої справжні віддані – ті, хто відданий моєму відданому». Пояснення. Шрі Чайтанья Магапрабу цитує цього вірша з Аді Пурани. Цей вірш також вміщено до Лагу Бхагаватамрити 2.6. 29.30. Мої віддані служать мені з великою увагою та шаною. Вони кланяються мені всіма частинами свого тіла. Вони поклоняються іншим відданим і бачать всі живі істоти, пов'язаними зі мною. Вони використовують всю енергію своїх тіл для мене. Дар мови вони використовують для того, щоб прославляти мої якості та образ.
Свій розум вони також присвячують мені і стараються відкинути всі матеріальні бажання. Такі якості моїх відданих. Ці два вірші взято із Шрімад-Бхагаватам 11.19.21.22. Їх промовив Верховний Богособа Господь Крішна, відповідаючи на Удгаване запитання про віддане служіння. 31. Араданам сарвешам вішнор араданам парам тасмат паратарам деві тадіянам самарчанам. Арадгананам – усіх різновидів поклоніння, сарвешам – усіх, вішного – Господа Вішну, арадганам – поклоніння, парам – найвище, тасмат, а вище за поклоніння Господу Вішну, паратарам – ще вищого рівня, деві – богине, тадіянам – осіб, пов'язаних з Господом Вішну, самарчанам – чітке і непохитне поклоніння. Господь Шіва сказав богині Дурзі: «Дорога Деві, хоча веди радять поклонятись півбогам, поклоніння Господу Вішну – найвище з усіх різновидів поклоніння. Однак ще вище за поклоніння Господу Вішну – служити вайшнавам, що мають зв'язок з Господом Вішну». Пояснення. Веди поділяють на три частини – карма-канда, г'яна-канда і упасана-канда. Ці частини мають справу з корисливою діяльністю, емпіричним філософствуванням та поклонінням. Веди містять поради щодо поклоніння різним півбогам, а також Господу Вішну. У цьому вірші, зацитованому з Падма-пурани, Господь Шіва дає відповідь на запитання богині Дурги. Цей вірш також уміщено до Лагу-бхагаватамрити 2.4. Шіла Рупа Госвамі. Слова «вішнор араадганам» стосуються поклоніння Господу Вішну або Крішні. Отже, найвища форма поклоніння – це задовольняти Верховного Богоособу Шрі Крішну. А остаточний висновок полягає в тому, що в поклонінні Господу Вішну ще ліпше служіння – це поклонятись відданому Господа Крішни. Є різні віддані – у Шантарасі, в Дас'ярасі, Сак'ярасі, Ватсал'ярасі та Мадгур'ярасі, хоча всі раси належать до трансцендентної сфери, найвищий трансцендентний смак – це мадгур'я раса. А з цього випливає, що найвища духовна діяльність полягає у поклонінні відданим, які служать Господові у мадгур'я расі. Шрі Чайтанья Махапрабу та його послідовники поклоняються Господу Крішні головно в мадгур'я расі. Тим часом інші вайшнавські ачар'ї рекомендують різні форми поклоніння тільки до рівня Ватсал'я раси. Тому Шіла Рупа Госвамі у Відакдамадаві 1.2 називає вчення Шрі Чайтаньї Махапрабу найвищим з усіх. Анарпітачарім чірат карунайя ватірна калау самарпаєтому натоджваларасам сабакті шріям. Шрі Чайтаньї Махапрабу з'явився за цієї епохи Калі, щоб показати незрівнянність мадгур'я раси, тим самим даруючи дар, якого не давав жоден ачар'я і жодне втілення. Через це Шрі Чайтаню Махапрабу визнають за найщедріше втілення. Тільки він поширював любов до Крішни, показуючи незрівнянну досконалість цієї любові в расі кохання. 32. Дурава х'ялпатапаса сева вайкунта варатмасо я тропа гіяте ніттям дива диво джанардана. Ті, чия аскеза незначна, навряд чи зможуть здобути служіння чистим відданим, що прямують назад до царства Верховного Бога до Вайкунт. Чисті віддані неподільно присвячують себе уславленню Верховного Господа, Господа півбогів і повелителя всіх живих істот. Цей вірш являє собою цитату із Шрімад-Бхагаватам 3.7.20. Його промовив Відура у бесіді з Майтреєю, Ріші, великим відданим Господа. 33. Тоді поряд з Господом були Парамананда Пурі, Бараті Госай, Сурубдамодар Госай, Господні Тянанда, Джагадананда, Мукунда та інші. Тому Шрі Рамананда Рай поклонився всім Господнім відданим насамперед чотирьом духовним вчителям. Він, як належить, привітався з усіма відданими. Пояснення. Чотири духовні вчителі, згадані в цьому вірші, це Парамананда Пурі, Брамананда Бараті, Сарубдамодар і Господь Нітянанда. 35. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу запитав Рамананду Рая: «Ти вже був у храмі лотосоокого Господа Джаганати?» Рамананда Рай відповів: «Зараз піду відвідаю». Шрі Чайтанья Махапрабу на це сказав:
Що ти зробив, дорогий Рай? Чому ти не пішов спочатку побачити Господа Джаганатху, щоб уже потім прийти сюди? Чому ти спочатку прийшов сюди? Рамананда Рай промовив. Ноги – наче колісниця, а серце – наче візничий. Куди серце веде живу істоту, туди їй доводиться йти. Пояснення. В Бхагавадгіті 18.61 Господь Кришна пояснює. Ішвара сарабутанам гріддейше реджунатіштати брамаян сарвабутані янтрарудані маяя. Верховний Господь перебуває в серці кожного Арджуно і керує блуканнями всіх живих істот, що наче сидять у машині, зробленій з матеріальної енергії. Так жива істота мандрує Всесвітом в колісниці тілі, яке дає матеріальна природа. Схоже пояснення наводить Катха Упанішад 1.3.3.4. Атманам ратинам віддхі шарірам ратам евату будхім ту саратим віддхі мана праграхам евача індріяні гаян ахур вішаян стешу гочаран атмендріяману юктам бок те тягур манішинага. Тут сказано, що жива істота – це подорожній, що їде на колісниці тіла, яку дає матеріальна природа. Інтелект – це візничий, розум – це віжки для керування кіньми, а чуття – це коні. Так жива істота в омані насолоджується матеріальним світом. Той, хто сягнув висот свідомості Кришни, здатний володіти розумом та інтелектом і таким чином загнуздувати коней чуття, навіть якщо вони дуже сильні. Той, хто вміє приборкувати чуття розумом та інтелектом, може легко наблизитись до Верховного Бога особи, тобто Вішну. А це є найвища мета життя. Тадвішно парамам падам сада пашанді сурая. Справді піднесені душі приходять до Господа Вішну своєї остаточної мети. Таких людей ніколи не зачаровує зовнішня енергія Господа Вішну, матеріальний світ. 38. Амігі корибо мана іха лоя айла джаганата дарашане вічарана кайла. Ші Рамананда Рай вів далі. Що тут вдієш? Мій розум привів мене сюди. Я не міг наважитись піти спочатку до храму Господа Джаганати. Ші Чайтанья Махапрабху сказав. Негайно поквапся до храму Господа Джаганатхи і подивись на Господа. А тоді йди додому і привітайся зі своїми родичами. Отримавши дозвіл Ші Чайтанья Махапрабху, Рамананда Рай поспішив до храму Господа Джаганати. Хто може зрозуміти віддане служіння Рамананди Рай? Цар Пратапарудра, повернувшись до Джаганатпурі, покликав Сарвабхому Батачар'ю. Коли Батачар'я прийшов зустрітися з царем, той поклонився йому і став його розпитувати. Цар запитав, «Ти передав моє прохання Господові?» Сарвабхома відповів, «Так». Я постарався зі всієї сили. Однак, попри всі мої великі старання, Господь не погодився на зустріч із царем. Мало того, він сказав, що коли його попрохають про це знову, він покине Джаганатпурі і піде куди інде. Почувши таку відповідь, цар дуже засмутився і з відчаєм промовив. Цар сказав, Ші Чайтанья Махапрабху зійшов для того, щоб рятувати всіх грішників та низьконароджених. Тому він врятував таких грішників, як Джагай та Мадай. Ой, лихо, невже Ші Чайтанья Махапрабху втілився для того, щоб звільнити всіх грішників за винятком одного царя на ім'я Махарадж Пратапарудра? Пояснення. Місію Ші Чайтанья Махапрабху пояснює Наротам Дас Такур. Патіта павана гейту таватара мо самапатіта прабу напаїве арам. Якщо Ші Чайтанья Махапрабху зійшов для того, щоб рятувати грішників, то найбільший грішник найнижчого походження має найперше право на увагу Господа. Махарадж Пратапарудра вважав себе за найбільш пропащу душу, бо йому доводилося постійно мати справу з матеріальними речами і насолоджуватися матеріальними вигодами. Ші Чайтанья Махапрабху прийшов для того, щоб рятувати найбільш пропащих. Тому як він міг знехтувати царя? Чим більш людина впала, тим більше вона має право на порятунок від Господа. Звісно, за умови, що вона віддається Господові. Махарадж Пратапарудра був цілковито віддана душа.
і тому Господь не міг йому відмовити на тій підставі, що той занурений у грошові справи мирянин. 47. Адаршаніян напініжаджатін сам вікшати гандататапіномам мадейка варджан кріпаїш'ятіті нірніяким советатара дива. О, лихо! Невже Шрі Чайтан'я Махапрабу з'явився, вирішивши звільнити всіх, крім мене? Він дарує свій милостивий погляд багатьом людям нижчого класу, на яких зазвичай не годиться навіть дивитись. Цей вірш узято із Шрі Чайтан'я Чандрудая Натаки 8.28. Далі Махарадж Пратапарудра сказав: «Коли Шрі Чайтан'я Махапрабу рішуче постановив собі не бачитися зі мною, тоді я рішуче налаштований покинути життя, якщо не побачу його». Пояснення. Відданий з такою рішучістю, яку проявив Махарадж Пратапарудра, неодмінно матиме успіх, розвиваючи свідомість Кришни. Шрі Кришна підтверджує це в Бхагавад-гіті 9.14. Сататам кіртаянто мам ятанташча дрідаврата намасянташча мам бхактя ниття юкта упасати. Завжди оспівуючи мою славу, спрямовуючи свої зусилля з великою рішучістю, схиляючись переді мною, ці великі душі постійно з відданістю поклоняються мені. Це ознаки махатми, що у повній свідомості Кришни служить Господу. Отже, рішучість Махараджі Пратапарудри – дуже піднесене почуття, що називається дрідга-врата. Завдяки цій рішучості він зумів, врешті-решт, отримати милість безпосередньо від Господа Чайтанні. 49. Якщо я не дістану милості Шрі Чайтанні Махапрабу, моє тіло і моє царство, поза сумнівом, нічого не варті. Пояснення. Це прекрасний приклад дрідга-врати, рішучості. Якщо людина не дістає милості Верховного Бога особи, її життя спливає на марне. У Шрімад-Бхагаватам 5.5.5 сказано: якщо людина не допитується про духовне життя, вся її діяльність марна. Без духовної допитливості наша праця і наші досягнення – це просто згайнований час. 50. Почувши, як рішуче налаштований цар Сарвабхоума Бхаттачар'я, глибоко замислився. Рішучість царя справила на нього велике враження. Пояснення. Сарвабхоума Бхаттачар'я був вражений, бо на таку рішучість неспроможна людина світська, прив'язана до матеріальної насолоди. Цар, безумовно, мав величезні можливості для матеріальних втіх, але вважав, що і його царство, і все інше нічого не варте, якщо йому не вдасться побачити Шрі Чайтанню Махапрабу. Цього вже задосить для подиву. У Шрімад-Бхагаватам сказано, що бхакті, віддане служіння, повинно бути безумовне. Розвитку відданого служіння насправді не можуть зупинити жодні матеріальні перешкоди, чи його виконує звичайна людина, чи цар. Віддане служіння Господові за будь-яких обставин довершене, незважаючи на матеріальне становище відданого. Віддане служіння – це така піднесена діяльність, що його може виконувати хто завгодно, в якому завгодно становищі. Треба лише бути дрідга-врата, рішуче налаштованим. 51. Нарешті Сарвабхоума Бхаттачар'я озвався: «Дорогий царю, не журися! Я певен, що за твою тверду рішучість Шрі Чайтан'я Махапрабу неодмінно дарує тобі свою милість». Пояснення. З огляду на тверду рішучість царя Пратапарудри, Бхаттачар'я провістив, що цар неодмінно отримає милість Шрі Чайтан'ї Махапрабу. В іншому місці Чайтання Чарітамрити, Мадхія 19.151, також сказано: «Гуру Кришна Прасадипай Бхактилата Біджа». З милості духовного вчителя та Кришни істота дістає насінину відданого служіння. Бхаттачар'я був духовний вчитель царя Пратапарудри, і він благословив царя, сказавши, що Господь проліє на того свою милість. Милість духовного вчителя, поєднуючись із милістю Кришни, дарують успіх відданому, що діє в свідомості Кришни. Це підтверджують веди.
Ясья деве парабактир ятха дева татха гурау тасья ете катита хьярта пракашанте махатмана. Тільки тим великим душам, які непохитно вірять і в Господа, і в духовного вчителя, само собою відкривається весь смисл ведичного знання. Шветашватара Упанішад 6.23. Магарадж Пратапарудра твердо вірив у Баттачар'ю, що проголосив Шрі Чайтаню Магапрабу верховним Богом особою. Твердо вірячи в Баттачар'ю як у свого духовного вчителя, цар Пратапарудра відразу визнав Шрі Чайтаню Магапрабу за верховного Господа. Так він розумом почав поклонятись Шрі Чайтані Магапрабу. Такий шлях відданого служіння. Господь Кришна каже у Бхагавадгіті 9.34. Манмана бава мадбакто мад'яджі мануаскору мам і вайшяся юктвайвам атмана мадпараянага. Присвяти свої думки мені, стань моїм відданим, складай мені поклони і вшановуй мене. Цілковито заглибившись у мене, ти неодмінно прийдеш до мене. Це дуже простий метод. Треба лише отримати від духовного вчителя тверду переконаність у тому, що Крішна – це верховний Бог особа. Якщо людина приходить до такого висновку, вона може розвиватись далі, думаючи про Крішну, оспівуючи Крішну і прославляючи Його. Тоді немає жодного сумніву, що такий повністю впокорений Крішні відданий отримає благословення Господа Крішни. Шіла Сарабхома Баттачар'я далі це пояснює. 52. Тенго премадгін томара премагадатар аваше корібена кріпа томара гупар. Побачивши тверду рішучість царя, Баттачар'я проголосив: верховного Господа можна досягнути чистою любов'ю. Твоя любов до Шрі Чайтані Магапрабу дуже і дуже глибока, тому немає сумніву, що він пролє на тебе милість. Пояснення. Така рішучість становить головну якість відданого. Рупа Госвамі підтверджує у Падешамріта 3. У цаганніщая дар'ят. Треба мати тверду рішучість, тверду віру. Коли людина береться до відданого служіння, вона повинна зберігати цю тверду рішучість. Тоді Крішна буде задоволений її служінням. Духовний вчитель може показати шлях відданого служіння. Якщо учень строго дотримується засад, не відхиляючись ні на крок, він неодмінно здобуде милість Крішни. Це проголошують шастри. 53. Тоді Сарабхома Баттачар'я став напучувати царя. Є один спосіб, яким ти можеш безпосередньо побачити його. В день свята колісниць Шрі Чайтанья Магапрабу у великому любовному екстазі танцюватиме перед божеством. В цей день свята Радхаятри, після танцю перед Господом, Шрі Чайтанья Магапрабу зайде у сад Гундіча. В цей час ти повинен прийти туди сам і без царського одягу. Коли Шрі Чайтанья Магапрабу увійде в сад Гундіча, ти теж повинен туди прийти і прочитати 5 глав із Шрімад-Бхагаватам про танець Господа Крішни з гопі. Так ти зможеш взятися за лотосові стопи Господа. Господь Шрі Чайтанья Магапрабу буде занурений у почуття любовного екстазу і не буде усвідомлювати навколишньої дійсності. Тоді, після того, як ти прочитаєш ці глави з Шрімад-Бхагаватам, він обійме тебе, визнаючи тебе за чистого вайшнава. Пояснення. Вайшнав завжди готовий допомагати іншим вайшнавам прогресувати в пізнанні абсолютної істини. Сарабхома Баттачар'я зрозумів, що цар – чистий вайшнав. Цар завжди думав про Шрі Чайтанью Магапрабу, і Баттачар'я захотів допомогти йому наблизитись до Господа. Вайшнав завжди співчутливий, тим більше, коли бачить, що кандидат на віддане служіння налаштований дуже рішуче. Дріддга врата. Отже, Баттачар'я був готовий допомогти цареві. 58. Раманандарай аджі томар премагун прабу аге когіте прабур фірігеламан. Господь уже змінив своє ставлення, коли Раманандарай розповів про твою чисту любов до нього. Пояснення. Спочатку Господь не бажав бачитися з царем, але завдяки щирим зусиллям Баттачар'ї та Раманандарая ставлення Господа змінилось.
Господь уже проголосив, що за цареве служіння відданим Крішна пролє на нього милість. Ось метод, яким можна розвинути свідомість Крішни. Спочатку повинна бути милість відданого, тоді зійде і милість Крішни. Ясья прасадат бхагават прасадо, ясья прасадан нагатих кутопі. Отже, наш найперший обов'язок полягає в тому, щоб вдовольнити духовного вчителя, а він може забезпечити нам милість Господа. Насамперед, звичайна людина повинна почати служити духовному вчителю, тобто відданому. Тоді з милості відданого буде задоволений Господь. Не отримавши пил з лотосових стіп відданого, розвиватись неможливо. Це саме стверджує також і Прахлад Махарадж у Шимадбагватам 7.5.32. Найшам матіставад гру крамангрім спрішаття нарта пагамо ядарта махі ясам падараджо бішекам нішкінчананам навріні та яват. Не звернувшись до чистого відданого, неможливо зрозуміти верховного бога особу. Махарадж Пратапрудра вшанував і Рамананду Рая, і Сарабому Батачарю. Отож, він доторкнувся до лотосових стіп чистих відданих і завдяки тому зміг наблизитись до Шрі Чайтаньї Махапрабху. 59. Махарадж Пратапрудра прислухався до порад Батачарі і твердо вирішив виконати його вказівки. Від цього він відчув трансцендентне щастя. Цар запитав Батачарю, коли відбудеться церемонія омовіння Господа Джаганати, Снана Ятра. І Батачар'я відповів, що до церемонії лишилось ще тільки 3 дні. Підбадьоривши так царя, Сарабома Батачар'я повернувся додому. У день церемонії омовіння Господа Джаганати серце Шрі Чайтаньї Махапрабху було охоплене щастям. Побачивши церемонію омовіння Господа Джаганати, Шрі Чайтаньї Махапрабху відчув велике щастя. Але коли після церемонії Господь Джаганат сховався від людей, Господь Чайтаня, не маючи змоги бачити його, тяжко зажурився. Пояснення. Після церемонії омовіння Шрі Джаганати, що відбувається рівно за 2 тижні до свята Радхаятри, тіло божества Господа Джаганати покривають новою фарбою. І на це йде якраз близько 2 тижнів. Цей проміжок часу називають Анавасара. Є багато людей, які приходять до храму побачити Господа Джаганатху регулярно, щодня. І для них його зникнення після церемонії омовіння нестерпне. Шрі Чайтаньї Махапрабху дуже потерпав від відсутності Господа Джаганатхи у храмі. 63. Гопі бхаве біраге прабу б'якола гоія алала надегейла прабу сабаре чарія. Від розлуки з Господом Джаганатхою Шрі Чайтаньї Махапрабху потерпав так само сильно, як гопі в розлуці з Крішною. У цьому стані він залишив усе своє товариство і пішов до Алаланати. Віддані пішли за Господом і, ставши перед ним, попрохали повернутись до Пурі. Вони повідомили, що до Пурушоттама Кшетри приходять віддані з Бенгалії. Так Сарабома Батачар'я привів Господа Чайтаню назад до Джаганатапурі. Після того він пішов до царя Пратапарудри і повідомив йому, що Господь повернувся. Коли Сарабома Батачар'я був у царя Пратапарудри, туди прийшов Гопінат Ачар'я. Як брамана він дав цареві благословення і звернувся до Сарабоми Батачар'ї. З Бенгалії приходить близько 200 відданих. Усі вони дуже піднесені і віддані саме Шрі Чайтаньї Махапрабху. Вони всі вже прийшли на берег озера Нарендра і чекають там. Я прошу про житло і домовленість за прасад для них. Пояснення. Нарендра – це невелике озеро, що є в Джаганатпурі, і нині там відбувається свято Чандана Ятра. Дотепер всі бенгальські віддані, що приходять до храму Джаганати, спочатку омиваються в цьому озері. Тут вони омивають руки і стопи перш, як увійти до храму. 69. Цар відповів. Я дам наказ розпоряднику в храмі. Він подбає за житло для всіх і за прасад, як ти побажаєш. Сарабома Батачарі, будь ласка, покажи мені по одному всіх відданих Шрі Чайтаньї Махапрабху, що прийшли з Бенгалії. Сарабома Батачарія попрохав царя. Вийди на дах палацу. Гопінат Ачар'я знає кожного з цих відданих. Він покаже їх тобі.
Насправді я не знаю нікого з них, хоча бажаю з ними познайомитись. Гопінатачар'я знає їх усіх, тож він казатиме тобі, як кого звати. Сказавши це, Саробома вийшов з царем і з Гопінатою Ачар'єю на дах палацу. В той самий час усі віддані вайшнави з Бенгалії наближались до палацу. До гурту вайшнавів підходили Сваруп Дамодар і Говінда, несучи гірлянди і прасад від господа Джаганати. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху послав цих двох наперед зустріти відданих. Цар запитав: «Хто ці двоє? Будь ласка, представ мені їх». Шрі Саробама Бхаттачар'я відповів: «Оце Сваруп Дамодар. Він, по суті, друге тіло Шрі Чайтанья Махапрабху. Другий – це Говінда, особистий слуга господа Чайтанні. Господь послав з цими двома відданими гірлянди і рештки їжі господа Джаганати, щоб вшанувати відданих з Бенгалії». Спочатку Саруп Дамодар вийшов наперед і вдягнув гірлянду на Адвайту Ачар'ю. Далі підійшов Говінда і підніс Адвайті Ачар'ю другу гірлянду. Коли Говінда поклонився Адвайті Ачар'ї, простягнувшись перед ним, Адвайта Ачар'я запитав Сарупу Дамодару, хто це, бо ще не знав Говінду. Саруп Дамодар повідомив його: «Говінда – це слуга Ішварипурі. Він наділений чудовими якостями». Ішварапурі наказав Говінді слугувати Шрі Чайтанья Махапрабху, тож Господь тримає його коло себе. Цар запитав: «Кому це Саруп Дамодар і Говінда піднесли гірлянди? Його тіло так сяє, що це, безперечно, має бути дуже великий відданий. Будь ласка, скажіть, хто він?» Гопінат Ачар'я відповів: «Його звати Адвайта Ачар'я. Його шанує навіть Шрі Чайтанья Махапрабху. Отож він найвищий з відданих. Ось Шівас Пандіт, Вакрешвар Пандіт, Віддяніді Ачар'я та Гададар Пандіт. Ось Ачар'я Ратна, Пурандара Пандіт, Гангадас Пандіт і Шанкара Пандіт. Ось Мурарі Гупта, Пандіт Нараян і Гарідас Такур, рятівник усього Всесвіту. Ось Гарі Батта, а там Нрісімгананда. Оце Васудев Дата і Шівананда Сен. А ось теж Говінда Гош, Мадав Гош і Васудев Гош. Це три брати і їхня Санкіртана, спільний спів, дуже втішає Господа». Пояснення. Говінда Гош належав до роду Каяст області Уттарарадгія. Його називали Гош Такур. В місті Агра-Двіп поблизу Катви донині відбувається ярмарок, названий на честь Гош Такура. Що ж до Васудева Гоша, то він склав багато чудових пісень про господа Шрі Чайтанью Махапрабху. Всі ці пісні так само авторитетні, як пісні Наротами Даси Такура, Бхактівіноди Такура, Лочани Даси Такура, Говінди Даси Такура та інших великих вайшнавів. 89. Ось Рагав Пандіт. Оце Ачар'я Нанден. Там ось Шиман Пандіт. А оце Шиканта і Нараяна. Пояснення. Наротам Дас Такур, віддаючи шану особистим супутникам господа Шрі Чайтанья Махапрабху, співає Праштана 13. Горангера сангігане нітясіде корімані сейджай браджандра сута паш. Наділена розум людина розуміє, що всі особисті супутники та віддані господа Шрі Чайтанья Махапрабху вічно звільнені душі. Це означає, що вони завжди занурені у віддане служіння господові, не належать до цього матеріального світу. Того, хто занурений у віддане служіння Господові 24 години на добу і ніколи не забуває Господа, називають Нітясідою. Шрила Рупа Госвамі підтверджує це. Ігаясья гарер дасья кармана манаса гіра нікіла свап'яваста суджіван мокта саучяте. Хто тілом, розумом, інтелектом і словами служить Крішні, той звільнена особа, навіть хоча може перебувати у матеріальному світі і виконувати всіляку так звану матеріальну діяльність. Бхактірасамрита Сінду 1.2.187. Відданий завжди думає про те, як ліпше служити Господу Кришні, Верховному Боговій особі, і як поширити Його ім'я, славу та знання про Його якості всім світом. Той, хто є Ніття Сіда,
не має іншого діла, крім як відповідно до своїх можливостей поширювати всім світом славу Господа. Такі люди вже перебувають в товаристві Господа Чайтані Махапрабу. Тому Нарутамдас Такур каже: «Ніття сіддха корімане». Не слід думати, що раз особисто Шрі Чайтанья Махапрабу був присутній 500 років тому, то звільненими були тільки його супутники. Ні, Шріла Нарутамдас Такур каже, що ніття сіддхою є кожен, хто діє задля Шрі Чайтанья Махапрабу, поширюючи славу святого імені Господа. Відданих, що проповідують славу Господа, ми повинні поважати як ніття сіддх, не думаючи, що вони зумовлені. Намчайові вечарина бхакти йогіна севате сагунан самати тяйтан брамма буя якаопате. Бхагавадгіта 14.26. Якщо істота піднялась понад матеріальними гунами природи, вважають, що вона перебуває на рівні брамана. Це і є рівень ніття сідди. Ніття сідда не лише перебуває на рівні брамана, але і діє на цьому рівні. Просто визнавши супутників Господа Чайтанні Махапрабу за ніття сідд, можна дуже легко повернутись додому до Верховного Бога. 90. Гопінатачар'я далі показував відданих. Ось Шукламбара, он там поглянь Шрідгар, ось Віджай, а ото Валабасен, от Пурушоттам, а от Санджай, а ось там жителі Кулінаграми, як оце Сатяраджакан та Рамананда. Справді тут присутні всі вони, подивись-но. Ось Мукунда Дас, Нарагарі, Шрі Рагунандан, Чіранджіва та Сулочана, жителі Канди. Скількох я тобі можу назвати? Всі віддані, яких ти бачиш тут, супутники Шрі Чайтанья Махапрабу, що дорожче їм за життя. 94. Цар сказав: «Дивлячись на всіх цих відданих, я не можу надивуватись, бо ще ніколи не бачив, щоб хто-небудь так сяяв». Справді вони сяють, наче мільйони сонця. І такого милозвучного співу господніх імен я ще не чув. Пояснення. Так виглядають чисті віддані, коли співають святі імена. Усі чисті віддані променіють, наче сонце. Їхні тіла поширюють яскраве сяйво. Крім того, їхній спів санкіртану не зрівняти ні з чим. Є багато професійних співаків, що вміють співати хором, використовуючи різні інструменти, і їхній спів дуже музикальний та майстерний. Але, попри це, він не може так привабити, як приваблює спільний спів чистих відданих. Якщо відданий строго дотримується засад вайшнавської поведінки, близький його тіла природно стане привабливим, і його спів святих імен Господа буде впливати на слухачів. Люди без вагань віддадуть належне такому кіртану. Навіть у виставах про ігри Господа Чайтані чи Шрі Крішни повинні грати віддані. Такі вистави відразу викликатимуть зацікавлення у глядачів і матимуть велику силу. Вихованці Міжнародного товариства свідомості Крішни повинні взяти ці дві речі до уваги і, поширюючи славу Господа, старатись застосовувати ці засади. 96. Я ще ніколи не бачив такого любовного екстазу і не чув, щоб так співали святе ім'я Господа, а також не бачив такого танцю під час санкіртани. Пояснення. В Джаганнатапурі стоїть храм Господа Джаганати, отож туди приходило багато відданих з усіх частин світу прославляти Господа санкіртаною. Усіх тих відданих Махарадж Пратапарудра безумовно бачив і чув, але тут він визнає, що кіртан, який проводили супутники Господа, був унікальний. Він ніколи ще не чув такої санкіртани і не бачив таких привабливих відданих. Члени Міжнародного товариства свідомості Крішни повинні приїздити до Індії на свято дня народження Господа Чайтані Махапрабу в Маяпурі і спільно влаштовувати там санкіртану. Це приверне увагу всіх важливих осіб у Індії, так само як краса, сяйво, тіл та спів санкіртани супутників Шрі Чайтанья Махапрабу привернув увагу Махараджі Пратапарудри. Під час присутності Шрі Чайтанья Махапрабу на цій планеті його супутникам не було числа. Втім, кожного, хто провадить чисте життя і віддає себе місії Шрі Чайтанні Махапрабу, слід вважати за ніття сіду, супутника Господа. 97.
Баттачаря когей мадура вачан чайтані розришті прейма санкіртан. Саробома Баттачаря відповів: це солодке трансцендентне звучання – особливе творіння Господа, према санкіртана, тобто спільний спів у любові до Верховного Господа. Шрі Чайтанья Махапрабу прийшов у епоху Калі, щоб проповідувати релігію свідомості Кришни. Отже, головна релігійна засада для цієї епохи – повторювати святі імена Господа Кришни. Санкіртан джагетан ре коре арадан цейто сумедар коліхата джан. Кожного, хто поклоняється Господеві Чайтанні Махапрабу, спільним оспівуванням святого імені слід вважати дуже розумним. Того, хто цього не робить, слід вважати за жертву цієї епохи, позбавлену будь-якого розуму. Пояснення. Негідники висувають теорію, що кожен може винайти свій власний релігійний метод. Але тут такі погляди засуджено. Якщо хтось справді хоче стати релігійною людиною, йому слід взятись до повторення Магамантри Гари Кришна. Істинне значення релігії визначено у Шрімад-Бхагаватам 6.3.19.22. Дхармам ту сакшат бхагават пранітам навай відуршайо напі дейва насі дхамукья асура манушя куташча віддядара чаранадаяха свайамбур нарадашамбу кумара капіломану праладу джанако бішмо балірвайя сакірвайям двадашайте віджанімо дхармам бхагаватам бата гухям вісудам дурбодхам ям гятвам ритамашнуте етаван евалокесмін пумсам дхарма парасмрита бхакти його бхагавати таннама граханадибі. Смисл цих віршів полягає в тому, що дхарму чи релігію не створити жодній людині. Релігія – це закон чи заповідь Господа. Це означає, що релігію не можуть створити навіть великі святі, півбоги чи сідамукхі, а за асурів, людей від Ядгар, Чаран та інших годі і казати. Принципи дхарми сходять до нас через систему парампари, що починається з 12 осіб. Господа Брами, Великого Святого Наради, Господа Шиви, чотирьох кумар, сина Дивахуті Капіли, Сваямбуви Ману, Пралади Магараджі, царя Джанаки, діда Бішми, Балі Магараджі, Шукадеви Госвамі та Ямараджі. Релігійні засади відомі цим 12 особам. Дхарма означає релігійні засади, за допомогою яких можна зрозуміти Верховного Бога особу. Дхарма – це дуже потаємна, не забруднена жодними матеріальними впливами наука, яку звичайним людям збагнути дуже важко. Однак, якщо хтось справді зрозуміє дхарму, він відразу звільниться і підніметься до царства Бога. Бхагавата дхарма, чи релігійні засади, яких навчають у системі парампари, це найвищі релігійні засади. Іншими словами, дхарму становить наука бхакті-йоги, що починається для неофіта з повторення святого імені Господа – Таннама Граганадібі. Тому тут читання Чарітамрита, вірш 98, для епохи Калі рекомендує «Калі-кале дхарма Кришна-нама Санкіртана». Схвалений в усіх ведичних писаннях релігійний шлях полягає в повторенні святого імені Господа. У дальшому вірші читання Чарітамрити, що являє собою цитату з Шрімад-Бхагаватам 11.5.32, це підкреслено ще раз. 100. Кришна варнам твіша, Кришнам санго, пангастра паршадам, ягей санкіртана праяр'я джантіхі сумедаса. За епохи Калі розумні люди співають гуртом, поклоняючись втіленню Верховного Бога, яке завжди повторює ім'я Кришни. Хоча тіло його не темне, він сам Кришна. Його супроводжують супутники, слуги, зброя та вірники. Пояснення до цього вірша наведено в Аді Лілі, главі 3, вірші 52. 101. Цар сказав: явлені писання свідчать, що Господь Шрі Чайтанья Махапрабу – це сам Господь Кришна. Чому ж тоді вчені іноді байдужі до нього? Баттачар'я відповів:
Тільки той, хто дістав хоча б дрібку милості Шрі Чайтані Махапрабу, може зрозуміти, що він – Господь Крішна. Більше ніхто на це не здатний. Пояснення. Рух Санкіртани може поширювати той, хто отримав особливу милість Господа Крішни. Крішна Шактівіна Нагітара Правартана. Не отримавши милості Господа Крішни, неможливо поширювати святе ім'я Господа. Того, хто може поширювати ім'я Господа, називають Лабдха Чайтання, за виразом Бхактисіданти Сарасваті. Лабдха Чайтання – це той, хто пробудив свою первинну свідомість, свідомість Крішни. Чисті віддані в свідомості Крішни мають такий вплив, що можуть відразу пробудити в інших свідомість Крішни і бажання віддатись трансцендентному любовному служінню Крішні. Так число послідовників, чистих відданих, зростає, і Господові Чайтані Махапрабу дуже приємно бачити ріст числа його відданих. Слово «сумедаса» означає «наділений гострим розумом». Коли відданий має гострий інтелект, він може збуджувати інтерес звичайних людей до любовних стосунків із Чайтанією Махапрабу, а через нього – із Радха Крішною. Без серйозного бажання зрозуміти Шрі Чайтанію Махапрабу, професійний спів і танець за гроші, незважаючи на весь артистизм, являє собою просто матеріальну діяльність. Той, хто не має повної віри в Шрі Чайтанію Махапрабу, не може належним чином співати і танцювати в русі Санкіртани. Можна вдавано співати і танцювати під впливом сентиментів або чуттєвого збудження, але це не допоможе розвиватись у свідомості Крішни. 103. Тангра кріпа нагеджаре, пандит нагекейне, декеле сунілейга, тангре ішвара намане. Якщо людина не дістала милості Шрі Чайтані Махапрабу, навіть якщо вона дуже вчена, і навіть якщо вона все бачить і чує, вона не може визнати Господа Чайтаню за верховного Бога особу. Пояснення. Те саме стосується і демонічних людей, навіть якщо вони належать до сампрадаї Господа Шрі Чайтані Махапрабу. Не отримавши від Господа особливої сили, не вдасться проповідувати його славу по всьому світі. Навіть якщо хтось пишається славою вченого послідовника Шрі Чайтані Махапрабу і пробує проповідувати святе ім'я Господа по всьому світі, без ласки Шрі Чайтані Махапрабу він вишукуватиме вади в чистого відданого і не зможе зрозуміти, що проповідник отримує силу від Господа Чайтані. Коли людина критикує рух свідомості Крішни, який нині поширюється всім світом, чи вишукує вади в цьому русі або в керівника цього руху, це вказує на те, що вона не має милості Шрі Чайтані Махапрабу. 104. Адхапіте дейва падамбуджа двая прасада лешану грехіта ейвагі джанати таттвам багаван махімно начання еко пічіран вічінван. Господь Брама сказав: «Мій Господи, той, хто отримав хоча б крихту милості твоїх лотосових стіп, може пізнати велич твоєї особистості. Але ті, хто намагається пізнати верховного Бога особу розумуванням, не здатні тебе пізнати, дарма, що рік у рік вивчають веди». Цей вірш становить цитату із Шрімад-Бхагаватам 10.14.29. Його пояснено у Мад'я-лілі, 6 главі, 84 вірші. Цар сказав: «Замість піти до храму Господа Джаганатхи, всі віддані побігли до оселі Шрі Чайтані Махапрабу». Сарабома Батачар'я відповів: «Це спонтанна любов. Усі віддані згоряють від бажання зустрітися зі Шрі Чайтанією Махапрабу». Према Ріта. Любовний потяг. 107. Спочатку віддані зустрінуться із Шрі Чайтанією Махапрабу, а тоді візьмуть його з собою до храму подивитись на Господа Джаганату. Цар сказав: «Туди пішов син Бавананди Рая на ім'я Ванінат, а з ним ще 5 чи 7 чоловік, щоб узяти решток їжі Господа Джаганати. А ось Ванінат вже пішов до оселі Господа Шрі Чайтані Махапрабу, несучи з собою величезну кількість Махапрасаду. Поясни, будь ласка, навіщо він це робить?» Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав:
Знаючи, що вже прийшли всі віддані, Господь Чайтаня дав знак, і тому Ванінат разом з іншими пішов за такою великою кількістю Магапрасаду. Тоді цар запитав у Батачарі, а чому віддані не дотримуються правил для відвідин місця прощі, які вимагають поститись, голитись і таке інше? Чому вони спочатку поїли прасад? Батачар'я сказав цареві, якщо судити згідно з правилами, встановленими для відвідин святих місць, то твої слова правильні, але є ще й інший шлях – шлях спонтанної любові. За цими засадами у виконанні релігійних приписів є певні тонкощі. Тумі джей кого сей віді дарма, ей рага марге, аче сукшма дарма марма. Пояснення. За ведичними приписами перед тим, як прийти до святого місця, треба утримуватись від статевого життя. Більшість людей дуже прив'язані до чуттєвого задоволення і не можуть заснути вночі, не мавши статевих зносин. Тому приписи наказують звичайній людині перед тим, як іти до святого місця прощі, повністю утримуватись від сексу. Коли людина приходить до святого місця, вона повинна в цей день поститися. Начисто поголивши голову, вона повинна омитися у річці чи озері поблизу святого місця. Усі ці дії призначені для того, щоб людина позбулася наслідків своїх гріхів. Відвідини святого місця прощі означають знешкодження наслідків гріховного життя. Прочани, що приходять до святих місць, насправді скидають там вантаж наслідків свого гріховного життя. І від того святі місця переповнюються гріхами їхніх відвідувачів. Коли таке святе місце відвідує свята особа або чистий відданий, вона забирає гріхи, які залишили звичайні люди, і знову очищує святе місце. Тіртхі курванті тіртані. Бхагаватам 1.13.10. Тож, коли до святого місця приходить звичайна людина і коли туди приходить піднесена свята особа, це різні речі. Звичайна особа залишає у святому місці свої гріхи, а свята особа чи відданий знешкоджує ці гріхи самою своєю присутністю. Віддані Господа Чайтані Магапрабу не звичайні люди і тому не підлягали правилам відвідин святого місця. Замість того вони проявляли спонтанну любов до Шрі Чайтані Магапрабу. Щойно прийшовши до святого місця, вони побігли побачити Господа Чайтаню і з його наказу поїли Магапрасаду, не дотримуючись приписів щодо відвідин святих місць. 113. Настанови писань, що наказують поститись і голитись – це непрямі накази Верховного Бога особи. Однак, коли Господь прямо наказує їсти прасад, віддані природно їдять прасад – вважаючи це за свій найперший обов'язок. Коли Магапрасаду немає, слід поститись. Але коли Верховний Бог особа прямо наказує їсти прасад, нехтувати такою нагодою – образа. Коли Шрі Чайтанья Магапрабу роздає прасад своєю трансцендентною рукою, хто втрачатиме таку нагоду і держатиме визначений піст? Якось рано вранці Господь дав мені Магапрасад, і я з'їв його, сидячи в ліжку, навіть не сполоскавши рота. Людина, якій Господь являє милість, надихаючи її з серця, віддається під притулок тільки Господа Крішни і відкидає всі ведичні та суспільні звичаї. Пояснення. Цього також вчить Господь Крішна у Бхагавад-гіті 18.66. Сарвадарман перетяджа мам екам шаранам враджа агам твам сарапапебьо мокшаїшямі машучага. Відкинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів. Не бійся. Така тверда віра у Верховного Бога особу можлива тільки з милості Господа. Господь перебуває в серці кожного і, коли він особисто надихає відданого, той не тримається за ведичні засади чи за суспільні звичаї, а натомість віддає себе трансцендентному любовному служінню Господові. Це саме проголошує подальший вірш із Шрімад-Бхагаватам 4.29.46.
Ядаям ануґрі наті Бхагаван атма бхавіта саджагати матім локе веде ча парініштітам. Коли Господь, що перебуває в серці кожного, надихає людину, вона стає байдужа до суспільних звичаїв та ведичних приписів. Пояснення. Цю настанову Бхагаватам 4.29.46 дав Нарада Госвамі царю Прачінабархі, розповідаючи йому історію Пуранджани. Тут Нарада вказує на те, що без милості Верховного Бога особи неможливо виплатитися з корисливої діяльності, визначеної в Ведах. У віршах Бхагаватам 4.29.42.44, що передують цьому, Нарада визнає, що навіть такі особи, як Господь Брама, Господь Шіва, Ману, Праджапаті на чолі з Дакшею, Четверокумар, Марічі, Атрі, Ангіра, Пуластя, Пулага, Крату, Брігу, Васішта і навіть сам Нарада не змогли повною мірою здобути безпричинну милість Господа. 119. Після цього Пратаварудра зійшов з даху палацу і гукнув по Кашімішру та наглядача храму. Магарадж Пратапарудра сказав Кашемішрі та храмовому наглядачеві: «Забезпечте всіх відданих та супутників Шрі Чайтані Махапрабу зручним житлом, змогою їсти прасад і відвідувати храм, як їм зручно, щоб вони ні в чому не знали труднощів. Як найретельніше виконуйте накази Шрі Чайтані Махапрабу. Навіть якщо Господь не дасть прямого наказу, ви повинні все одно виконувати його бажання, вгадуючи його знаки». Сказавши це, цар дозволив їм іти. Сарвабхаума Бхаттачар'я також пішов побачити зібрання всіх вайшнавів. Звіддалік Гопінатачар'я і Сарвабхаума Бхаттачар'я стали спостерігати за зустріччю вайшнавів із Шрі Чайтанією Махапрабу. Минувши справа левову браму, головний вхід до храму, вайшнави наближались до будинку Кашеміші. Тим часом Шрі Чайтанья Махапрабу з гуртом своїх особистих супутників з великою радістю зустрічав вайшнавів, вийшовши на дорогу. Насамперед Адвайта Ачар'я поклонився лотосовим стопам Господа, а Господь одразу його обійняв з екстатичною любов'ю. Від екстатичної любові Шрі Чайтанья Махапрабу та Адвайта Ачар'я впали у збуджений стан. Однак, зваживши на час та обставини, Господь Чайтанья Махапрабу зберіг владу над собою. Після цього молитви лотосовим стопам Господа стали підносити всі віддані на чолі з Шівасою Такуром, і Господь кожного з них обіймав з почуттям великої любові та екстазу. Господь до кожного з відданих звернувся особисто і завів їх у дім. Будинок Кашемішри був замалий, і всі віддані, що зібралися, сиділи дуже тісно. Шрі Чайтанья Махапрабу посадив усіх відданих біля себе і власноручно одягнув на них гірлянди та намастив сандаловою пастою. Після того Гопінатачар'я та Сарвабхаума Бхаттачар'я, як годилось, привіталися з усіма вайшнавами, що прийшли до оселі Шрі Чайтанні Махапрабу. Шрі Чайтанья Махапрабу звернувся до Адвайти Ачар'ї Прабу, ласкаво кажучи: «Любий повелителю, твій прихід дарував мені сьогодні досконалість». Адвайта Ачар'я Прабу відповів: «Це природна якість Верховного Бога особи. Хоча він сам довершений і сповнений усіх багатств, він черпає трансцендентну насолоду в товаристві своїх відданих, влаштовуючи з ними різноманітні вічні розваги». Щойно Шрі Чайтанья Махапрабу побачив Васудеву Датту, старшого брата Мукунди Датти, він дуже зрадів і, торкнувшись рукою до його тіла, заговорив. Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Хоча Мукунда – мій друг з дитинства, я відчуваю більшу втіху, коли бачу тебе, а не його». Пояснення. Васудев Датта був старший брат Мукунди Датти, дитячого друга Шрі Чайтанья Махапрабу. Бачити друга природно дуже приємно, але Шрі Чайтанья Махапрабу зізнався Васудеві Датті, що хоча йому дуже приємно бачити свого друга, його радість зростала ще більше, коли він бачив старшого брата свого друга. Васудев відповів: «Мукунда перший дістав змогу спілкуватися з тобою і знайшов притулок біля твоїх лотосових стіп. Це його трансцендентне переродження».
Васудевдата визнав себе нижчим за Мукунду, свого молодшого брата. «Хоча Мукунда молодший за мене», – сказав він, – «він отримав твою ласку першим. Отож, трансцендентним чином він став старший за мене. Крім того, ти ставишся до Мукунди з великою прихильністю, тож він перевершує мене всіма хорошими якостями». Господь сказав, «Задля тебе одного я приніс із Південної Індії дві книжки. Книжки у Сварупи Дамодари, і ти можеш взяти їх переписати». Почувши це, Васудев дуже зрадів. Насправді кожен вайшнав переписав собі ці книжки. Поступово ці книжки Брама Самхіта і Срі Кришна Карнамріта розповсюдились всією Індією. З великою любов'ю Господь звернувся до Шіваса та його братів. «Я так зобов'язаний вам, чотирьом братам. Ви мене просто купили». Шівас відповів Господу. «Чому ти кажеш навпаки? Це ми, четверо братів, куплені твоєю ласкою». Побачивши Шанкару, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху сказав Дамодарі, «Моя прив'язаність до тебе заснована на шані і трепеті». Пояснення. Тут Господь звертається до Дамодари Пандіта, а не до Сварупи Дамодара. Дамодар Пандіт – це старший брат Шанкари. Господь повідомив Дамодарі, що його прив'язаність до нього заснована на шані і трепеті. Однак прив'язаність Господа до його молодшого брата Шанкари була заснована на чистій любові. 147. Тому тримай свого молодшого брата Шанкару завжди з собою, бо з ним мене пов'язує чиста, безкорислива любов. Дамодар Пандіт відповів, «Шанкар – мій молодший брат, але через твою особливу ласку до нього віднині він буде мені за старшого брата». Тоді, повернувшись до Шівананди Сени, Господь сказав, «Я знаю, якою глибокою від самого початку була твоя любов до мене». Почувши це, Шівананда Сена поринув у любовний екстаз і впав на землю в поклоні перед Господом. Він промовив такого вірша. Німаджатонанта баварнаванта стираями кулами васілабдха твоя білабдхам багаван іданім анутамам патрам ідам даяя. Господи, о безмежний, хоча я був занурений в океан невігластва, нарешті через тривалий час я досягнув тебе, як досягають берега. Дорогий Господи, в моїй особі ти знайшов якраз того, кому потрібна твоя безпричинна милість. Пояснення. Це вірш 21 із 103-ратни, яку написав Албандару Ямуначар'я. Наші стосунки з Верховним Богом особою можна відродити, навіть якщо ми впали в океан невігластва, океан матеріального існування, в якому через одне те, що ми прийняли матеріальне тіло, ми знову і знову народжуємось, вимираємо, старіємо та хворіємо. У матеріальному світі є 8 мільйонів 400 тисяч видів життя. Але в людському тілі істота отримує нагоду вирватись із круговерті народжень та смертей. Коли людина стає відданим Господа, вона рятується з цього небезпечного океану народження та смерті. Господь завжди готовий пролити свою милість на пропащу душу, що бореться з важкими умовами злиденного матеріального існування. У Бхагавад-гіті 15.7 Господь Кришна каже: «Намай вам шоджівалоке джівабута санатана манахшаштаніндріяні пракритістані каршаті». Живі істоти в цьому зумовленому світі – мої вічні невід'ємні частки. Через зумовленість свого життя вони тяжко борються з шістьма чуттями, одне з яких – розум. В матеріальній природі жива істота тяжко бореться за існування. Насправді, жива істота – це невід'ємна частка Верховного Господа. І коли вона віддається Верховному Боговій особі, вона отримує порятунок з океану народження та смерті. Господь дуже ласкавий до впалих душ і завжди турбується про те, щоб визволити живу істоту з океану невігластва. Якщо жива істота зрозуміє своє становище і віддасться Господеві, її життя увінчає успіх. 152. Мурарі Гупта спочатку не підходив до Господа, а залишився на дворі, простягнувшись, наче палка у поклоні. Не побачивши Мурарі серед відданих, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху запитав, де він. Тоді віддані юрмою кинулись до Мурарі, щоб привести його до Господа. Тож Мурарі Гупта, затиснувши в зубах
два жмутики трави, смиренно і покірливо підійшов до Шрі Чайтанні Магапрабу. Побачивши, що Мурарі йде до нього, Господь Шрі Чайтанні Магапрабу вийшов йому на зустріч, але Мурарі кинувся втікати від Господа і сказав: «Господи, будь ласка, не доторкайся до мене. Я найнеціший з усіх і негідний того, щоб ти до мене доторкався, бо моє тіло грішне». Господь сказав: «Дорогий Мурарі, будь ласка, стримай свою зайву смиренність. Твоя скромність турбує мій розум». З цими словами Господь обійняв Мурарі, а тоді посадив його попри себе. Своїми власними руками Господь почав обтріпувати тіло Мурарі. Господь Шрі Чайтанні Магапрабу знову і знову обіймав усіх відданих, а серед них Ачар'я Ратну, Відяніді, Пандіту Гададгара, Гангадасу, Гарібату та Ачар'ю Пурандару. Господь описував їхні добрі якості і вихваляв їх знову і знову. Шановуючи так кожнісінького відданого, Господь Шрі Чайтанні Магапрабу відчував велике щастя. Однак, не побачивши Гарідаса Такура, Господь запитав: «А де Гарідас?» Тоді Шрі Чайтанні Магапрабу побачив, що Гарідас Такур лежить віддалік, простягнутий у поклоні на дорозі. Гарідас Такур не зайшов до оселі Господа, де відбувалася зустріч, а залишився віддалік, простягнутий на битому шляху. Усі віддані побігли до Гарідаса Такура і сказали йому: «Господь хоче тебе бачити, будь ласка, ходи негайно». Гарідас Такур відповів: «Я не можу підходити до храму, тому що я людина огидної низької касти. Я не маю права туди підходити». Пояснення. Хоча Гарідас Такур був такий піднесений відданий, що його називали Гарідас Госвамі, він не хотів турбувати людський загал і порушувати звичаї. Гарідас Такур був на такому високому рівні, що його іменували Такур та Госай титулами, якими нагороджують найпіднесеніших вайшнавів. Госай зазвичай називають духовного вчителя, Такуром називають Парамахамс – осіб найвищого духовного рівня. Та попри все, Гарідас Такур не хотів підходити до храму, дарма що його кликав туди сам Шрі Чайтанні Магапрабу. У храм Джаганати нині пускають тільки тих індусів, котрі належать до системи Варнашами. Інші касти, а надто не індусів, до храму не пускають. Це давнє правило, і тому Гарідас Такур, хоча безперечно мав повне право заходити до храму, не хотів до нього навіть наближатись. Таким є вайшнавське смирення. 166. Гарідас Такур висловив своє бажання: «Якби я тільки дістав відлюдну оселю неподалік від храму, я б там жив і проводив свій час на самоті. Я не хочу, щоб до мене доторкалися слуги Господа Джаганати. Я б залишався в тому місці наодинці. Таке моє бажання». Коли це передали Шрі Чайтанні Магапрабу, Господь був дуже задоволений. На той час прийшли Кашіміша та храмовий наглядач і шанобливо поклонились лотосовим стопам Господа Шрі Чайтанні Магапрабу. Побачивши всіх вайшнавів, що зібралися, Кашіміша та наглядач дуже зраділи. З великою радістю вони гідно привіталися з усіма відданими. Обидва звернулися до Шрі Чайтанні Магапрабу: «Накажи, будь ласка, і ми, як належить, розселимо всіх вайшнавів. Житло вже підготовано для всіх вайшнавів. Тепер дозволь нам роздати всім Магапрасад». Шрі Чайтанні Магапрабу відразу сказав Гопінаці Ачарі: «Будь ласка, піди з усіма вайшнавами і розсели їх у приміщеннях, які пропонують Кашімішра та наглядач храму». Потому Господь сказав Кашімішрі та наглядачеві храму: «Що ж до решток їжі Господа Джаганатхи, доручіть їх Ванінатці Раю, а він подбає про всіх вайшнавів, роздавши всім Магапрасад». Тоді, Шрі Чайтанні Магапрабу сказав: «Біля моєї оселі, в цьому квітковому саду, є дуже безлюдне місце, і там є одне приміщення. Будь ласка, дайте цю кімнату мені. Мені потрібна така кімната. Сидячи там на самоті, я пам'ятатиму про лотосові стопи Господа». Пояснення. Ці слова Шрі Чайтанні Магапрабу дуже важливі. «Ніпріте босія таган корібо смаран». «Я сидітиму там на самоті і пам'ятатиму лотосові стопи Господа». Учням-неофітам не слід імітувати цього. Усамітнюватись, щоб пам'ятувати про лотосові стопи Господа,
повторюючи магамантру Гари Кришна. Ми повинні завжди пам'ятати, що про таке місце прохав не хто інший, як сам Шрі Чайтанья Магапрабу для себе чи для Гарідаса Такура. Ніхто не спроможний відразу піднятися на рівень Гарідаса Такура, щоб сидіти на самоті і повторювати магамантру Гари Кришна, пам'ятаючи лотосові стопи Господа. До такої практики може вдатись тільки піднесена особистість, як оце Гарідас Такур чи Шрі Чайтанья Магапрабу, що показує приклад ідеальної поведінки Ачар'ї. Нині ми бачимо, що деякі члени Міжнародного товариства свідомості Кришни схильні покинути проповідь і усамітнитись. Це не вельми добрий знак. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур засудив неофітів, що вдаються до цієї практики. Він навіть сказав у пісні «Пратиштаратаре ніраджане рагаре тава гарінама кейвала кайтава» «Сидіти на самоті, намагаючись повторювати магамантру Гари Кришна – це обман». Неофітам ця практика аж ніяк не до снаги. Відданий неофіт повинен, не покладаючи рук, працювати під проводом духовного вчителя, проповідуючи вчення Шрі Чайтанья Магапрабу. Тільки тоді, коли він досягне зрілості у відданому служінні, він може сісти у безлюдному місці і повторювати магамантру Гари Кришна, як це робив Шрі Чайтанья Магапрабу. Хоча Шрі Чайтанья Магапрабу – це сам верховний богособа. Аби показати нам приклад, він 6 років постійно мандрував по всій Індії і тільки потому осів у Джаганатапурі. Навіть у Джаганатапурі Господь співав магамантру Гари Кришна перед великими громадами людей у храмі Джаганати. Суть у тім, що не варто наслідувати Гарідасу Такура на початку свого трансцендентного життя. Спочатку треба досягнути зрілості у відданому служінні і отримати схвалення від Шрі Чайтанья Магапрабу. Тільки тоді можна вмиротворено сісти на самоті і повторювати магамантру Гари Кришна, пам'ятаючи лотосові стопи Господа. Чуття дуже сильні, і якщо відданий неофіт імітуватиме Гарідаса Такура, йому дошкулятимуть його вороги. Кама, Кродга, Лоба, Мога, Мада та Мацар'я. Замість того, щоб повторювати магамантру Гари Кришна, неофіт просто непробудно спатиме. Піднесені віддані повинні проповідувати, а коли вони сягають ще вищого рівня у відданому служінні, вони можуть усамітнитись і наодинці повторювати мантру Гари Кришна. Однак, якщо людина просто імітує високий рівень духовного життя, вона впаде, як оце Сахаджії у Вріндавані. 177. Каші Мішра, сказавши Чайтанья Магапрабу, «Все належить тобі. Навіщо ти прохаєш? Ти можеш брати, що тільки захочеш». Господи, ми твої слуги, і ми тут тільки для того, щоб виконувати твої накази. Будь ласка, кажи нам все, що бажаєш. Сказавши це, Каші Міша та храмовий наглядач попрощались. Гопінат і Ванінат пішли з ними. Гопінатці показали всі приміщення, а Ванінатці дали велику кількість їжі, магапрасаду, яку залишив Господь Джаганат. Отож, Ванінат Рай повернувся з великою кількістю решток їжі Господа Джаганати, серед яких були пироги та інші смачні страви. Гопінат Ачар'я також повернувся, прибравши всі приміщення. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабу, попросивши уваги, звернувся до всіх вайшнавів. «Зараз можете піти до своїх осель. Ідіть, омийтесь у морі і подивіться на верхівку храму. Після того поверніться сюди і пообідайте». Поклонившись Шрі Чайтанії Магапрабу, всі віддані пішли до своїх осель, і Гопінат Ачар'я показав кожному його житло. Після того Шрі Чайтанья Магапрабу пішов зустрітися з Гарідасом Такуром і побачив, що той в любовному екстазі повторює магамантру. Гарідас повторював «Гари Кришна, Гари Кришна, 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 Гари Гари, Гари Рамо, Гари Рамо, Рамо Рамо, Гари Гари». Побачивши Шрі Чайтанью Магапрабу, Гарідас Такур відразу впав, наче палка, в поклоні перед Господом, а Господь Шрі Чайтанья Магапрабу підвів його і обійняв. В любовному екстазі і Господь, і його слуга заплакали. Господь був зворушений якостями свого слуги, а слуга був зворушений якостями свого пана. Пояснення. Філософи Маєваді кажуть, що жива істота і верховний Господь невідмінні.
і тому ставлять знак рівності між почуттями живої істоти і почуттями Господа. Іншими словами, майяваді кажуть, що коли задоволена жива істота, тоді задоволений і Господь. А коли жива істота невдоволена, Господь також невдоволений. Жонглюючи такими словами, майяваді намагаються довести, що між живою істотою і Господом немає ніякої різниці. Однак це не відповідає істині. У цьому вірші Кришнадас Кавірадж Госвамі пояснює: «Прабу гуне бриття вікал, прабу бриття гуне». Господь і жива істота не рівні між собою, тому що Господь завжди пан, а жива істота завжди слуга. Їх зворушують трансцендентні якості, і тому мовиться, що Господній слуга – це серце Господа, а Господь – серце слуги. Це пояснює також Господь Крішна у Бхагавад-гіті 4.11. «Єятамам прападянте тамстатайва баджам'ягам, мама вартману вартанте манушя парта сарвашага». «Як хто мені віддається, так я всіх винагороджую. Кожен у всьому іде моїм шляхом, о сину Прітхи». Господь завжди прагне привітати слугу, зворушений його трансцендентними якостями. Своїм служінням слуга намагається задовольнити Господа, а Господь відповідає слузі взаємністю і також глибоко його задовольняє, слугуючи йому ще більше. 188. Харидас коге прабу начуніо море муйніча аспріша парамапа море. Харидас такур сказав: «Любий Господи, будь ласка, не торкайся до мене. Я недоторканий і найбільш пропащий. Я найнеціший з людей». Господь сказав: «Я хочу доторкнутися до тебе, щоб очиститись, бо в мені немає такої чистоти, якою пронизана твоя діяльність». Пояснення. Це приклад взаємних почуттів пана і слуги. Слуга думає про себе, що він найнечистіший з нечистих і що пан не повинен до нього доторкатись, а пан думає, що, занечистившись спілкуванням з такою кількістю нечистих живих істот, він повинен для очищення доторкнутись до чистого відданого, як оце Харідас Такур. Насправді і слуга, і пан чисті, бо ні той, ні другий не стикаються з брудом матеріального існування. Вони вже однакові якісно, бо обидва найчистіші з чистих. Однак з погляду обсягу між ними є різниця, бо пан безмежний, а слуга обмежений. Отож, слуга завжди залишається підлеглим панові, і ці стосунки вічні і непорушні. Щойно слузі хочеться стати паном, він падає в маю. Під вплив маї істота потрапляє через те, що зловжила своєю свободою волі. Філософи майяваді тлумачать рівність пана і слуги як рівність кількісну, але не можуть пояснити, чому тоді слуга, якщо вже він рівний панові, падає жертвою маї. Вони запевняють, що як тільки слуга, жива істота, вивільниться з лабет маї, він одразу знову стане так званим паном. Таке пояснення аж ніяк не можна визнати задовільним. Пан необмежений і тому не може стати жертвою маї, бо тоді його необмеженість була б неповноцінна і обмежена. Отже, пояснення майяваді хибне. Істина полягає в тому, що пан є завжди пан і завжди необмежений, а слуга обмежений і тому іноді потрапляє в лещата маї. Майя – це теж енергія пана і теж необмежена. Тож, обмежений слуга чи обмежена жива істота змушений залишатись під впливом енергії пана маї. Звільнившись від впливу маї, можна знову стати чистим слугою і якісно рівним Господові. Стосунки пана і слуги тривають, тому що один безмежний, а другий обмежений. 190. Коне коне коротумі сарватіртесна, коне коне коротумі ягята подан. Ши читання Магапрабу прославив Харідасу Такура, кажучи: «Ти щомиті омиваєшся в усіх святих місцях і щомиті складаєш великі жертви, виконуєш аскези та роздаєш милостиню. Ти постійно вивчаєш чотири веди, і ти набагато вищий за будь-якого брамана чи сан'ясі». 192.
Агу-бата-шва-пачо-то-гарі-ян-я-джі-ва-грей-вар-та-те-на-ма-ту-бхям Ти-пу-ста-пас-те-джу-гу-сас-нур-ар-я-брам-ма-ну-чур-на-ма-грі-нан-ті-є-те. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу продекламував цього вірша. Дорогий Господи, той, з чийого язика ніколи не сходить Твоє святе ім'я, підіймається навіть над посвяченим браманом. Хоча він, може, народився у родині собакоїдів і тому з матеріального погляду може належати до найнижчих з людей, він, попри те, гідний слави. Це чудесний вплив святого імені Господа. Тому вважають, що хто повторює святе ім'я Господа, той пройшов через усі аскези і склав усі згадані у ведах великі жертви. Вже омився у всіх святих місцях, вивчив усі веди і є справжній арій. Пояснення. Слово «ар'ян» – «арій» означає «розвинутий». Той, хто не розвинутий духовно, не може зватися арієм. Саме духовний розвиток становить різницю між арієм та не арієм. Не арії – це ті, хто не розвинуті духовно, живучи за правилами ведичної культури, складаючи великі жертви і неухильно виконуючи приписи вед, можна стати браманом, саньясі та арієм. Неможливо стати браманом, саньясі чи арієм, не набувши відповідних якостей. Бхагавад-дхарма у жодному разі не схвалює виникнення дешевих браманів, саньясі чи аріїв. Наведений тут опис якостей узято з Шрімад-Бхагаватам 3.33.7. Цей вірш промовила Девахуті, матір Капіладеви, коли зрозуміла силу відданого служіння – бхакті-йоги. Цим віршем Девахуті прославляє відданого, вказуючи на його велич у всьому. 193. Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху повів Харідаса Такура до квіткового саду і показав йому його оселю, що розміщена в дуже відлюдному місці. Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав Харідаса Такура: «Живи тут і повторюй Магамантру Гарі Кришна. Я особисто буду щодня приходити сюди і зустрічатися з тобою. Живи тут спокійно, дивись на чакру, яка вінчає храм, і кланяйся їй. Що ж до прасаду, я влаштую, щоб його приносили тобі сюди». Пояснення. Шріла Харідас Такур походив з мусульманської родини і через суворі порядки храму Джаганатхи не міг до нього заходити. Однак Шрі Чайтанья Махапрабху визнав Харідаса Такура за намачарю. Сам Харідас Такур, щоправда, вважав себе недостойним заходити до храму Джаганатхи. Якби Шрі Чайтанья Махапрабху забажав, він міг би особисто завести Харідасу Такура до храму Джаганатхи. Але Господь не хотів іти наперекір суспільним звичаям. З огляду на це, Господь попрохав свого слугу просто дивитися на колесовішну, що вінчає верхівку храму, і віддавати поклони намаскар. З цього випливає, що якщо когось не пускають до храму, чи якщо він вважає себе недостойним заходити до храму, він може знадвору дивитися на це колесо, і це буде все одно, що бачити божество в храмі. Шрі Чайтанья Махапрабху пообіцяв щодня приходити зустрічатися з Шрілою Харідасом Такуром. Це показує, на якому високому рівні духовного життя перебував Шріла Харідас Такур. Хоча його вважали негідним входити до храму, його щодня особисто відвідував Господь. І йому не було потреби виходити з дому і добувати собі їжу. Шрі Чайтанья Махапрабху запевнив Харідаса Такура, що йому приноситимуть рештки їжі Господа. Господь каже у Бхагавад-гіті 9.22: «Йога кшемам вагам ягам». «Я забезпечую своїх відданих всім потрібним для життя». Тут потрібно зробити зауваження для тих, хто поривається штучно наслідувати поведінку Такура Гарідаса. Перш як прийняти такий спосіб життя, треба отримати наказ Шрі Чайтанья Махапрабху чи його представника. Обов'язок чистого відданого чи слуги Господа полягає в тому, щоб виконувати накази Господа. Нітянанду Прабу Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав іти до Бенгалії проповідувати. Госвамі Рупу і Санатану він попрохав іти до Вріндавана розшукувати забуті святі місця.
А в цьому випадку Господь попрохав Харідаса Такура жити в Джаганатпурі і постійно повторювати святі імена Господа. Отже, різним особам Шрі Чайтанья Махапрабху давав різні накази. І тому без наказу Шрі Чайтанья Махапрабху чи його представника не треба наслідувати поведінку Харідаса Такура. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур засуджує таке наслідування в цьому вірші. Душтаманатумікісаре вайшнав пратиштаратаре нірджанерагаре тава гарінамакевала кайтав. Дорогий розуме, ти намагаєшся наслідувати Гарідасу Такура і повторювати мантру Гарі Кришна у відлюдному місці, але ти негідний називатись вайшнавом, бо ти хочеш насправді не якості Гарідаса Такура, а дешевої слави. Якщо ти намагатимешся наслідувати його, то занапастиш себе, бо твоя природа неофіта примусить тебе думати про жінок і про гроші. Твоє так зване повторення святих імен на відлюді приведе тебе до падіння, і ти потрапиш у лабети Маї. 196. Коли Нітянанда Прабу, Джагадананда Прабу, Дамодар Прабу та Мукунда Прабу зустрічалися з Харідасом Такуром, вони дуже раділи. 197. Самудра санде корі праву айла ніджастане, адвайта дегела синду корі бареснане. Умившись у морі, Шрі Чайтанья Махапрабу повернувся до своєї оселі. А тим часом до моря умитись пішли всі віддані на чолі з Адвайтою Прабу. Умившись у морі, Адвайта Прабу та всі інші віддані пішли назад і дорогою подивились на верхівку храму Джаганати. Нарешті вони прийшли до оселі Шрі Чайтанья Махапрабу обідати. Шрі Чайтанья Махапрабу одного по одному розсадив усіх відданих, запропонувавши кожному належне місце. Після того він почав роздавати просад своєю власною трансцендентною рукою. Перед кожним відданим лежала тарілка з бананового листя для просаду, і Шрі Чайтанья Махапрабу на кожну тарілку накладав стільки, що вистачило б наїстися двом чи трьом людям, бо його рука не могла давати менше. Ніхто з відданих не торкався до просаду, який їм роздавали, і ніхто не брався до їди, тому що всі хотіли, щоб першим почав їсти Господь. Тоді Сарубна Мудар Гусамі сказав Шрі Чайтанья Махапрабу: «Поки ти не сядеш і не почнеш їсти, ніхто не їстиме». Гопінатачар'я запросив усіх санясі з твого гурту прийти поїсти просаду. Гопінатачар'я вже прийшов, принісши досить решток господньої страви, щоб роздавати всім санясі. І санясі, як оце Парамананда Пурі та Брамананда Бараті, вже чекають на тебе. Ти можеш сідати і починати обідати з Нітянандою Прабу, а я роздаватиму просад всім вайшнавам. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу старанно наклав у руки Говінді Прасаду і послав до Гарідаса Такура. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу сам сів обідати разом з іншими санясі, а Гопінатачар'я з великим задоволенням став роздавати прасад. Тим часом роздавати відданим прасад з великою насолодою взялися Сарубдамодар Госвамі, Дамодар Пандіт і Джагадананда. 209. Нанапіта панако, якканта пурія, мадімади горікоге, анандіта гоя. Нана – різні. Піта пана – пироги та солодкий рис. Кая – їдять. Акканта пурія – наповнюючи шлунок аж по горло. Мад'є-мад'є – час від часу. Гарі – святе ім'я Кришни. Коге – вигукують. Анандіта гоя – у великому захваті. Віддані їли всілякі пироги, солодкий рис, наїдаючись до несхочу. У проміжках вони в великому захваті вигукували святе ім'я Господа. Пояснення. Серед вайшнавів заведено, приймаючи прасад, час від часу вигукувати святе ім'я Господа Гарі, а також співати всілякі пісні, як оце Шаріра Авідья Джал. Вшановуючи прасад, тобто приймаючи рештки їжі, піднесеної божеству, слід завжди пам'ятати, що прасад – це не звичайна їжа. Прасад трансцендентний. Про це нам і нагадує вірш
Махапрасади Говінде Нама Брамані Вайшнаве Свалпа Пуння Ватам Раджан Вішвасу Найваджаєте. Люди, які не мають доброчестя, не можуть зрозуміти цінність Махапрасаду чи святого імені Господа. І Прасад, і святе ім'я Господа перебувають на рівні Брамана, тобто на духовному рівні. Ніколи не слід вважати Прасад за звичайну їжу з їдальні. Разом з тим не слід торкатися жодної їжі, не піднесеної божеству. Кожен вайшнав строго тримається цієї засади і не прийме ніякої їжі, якщо це не прасад. Прасад треба їсти з великою вірою. Так само повторювати святе ім'я Господа і поклонятися божеству в храмі слід, завжди пам'ятаючи, що божество, Махапрасад і святе ім'я не належать до матеріальної сфери. Поклоняючись божеству, харчуючись прасадом і повторюючи магамантру Гари Кришна, можна завжди залишатись на духовному рівні. Брахма буяя калпате. 210. Божена самапта гойла койла чаман сабаре парайла прабу малея чандан. Коли всі вже поїли і помили рота і руки, Шри Чайтанья Махапрабху власноруч на кожного надягнув гірлянду і кожного намастив сандаловою пастою. Прийнявши прасад, всі пішли до своїх осель відпочивати, а ввечері зібралися знову на зустріч із Шри Чайтанією Махапрабху. У той самий час побачитися зі Шри Чайтанією Махапрабху прийшов Рамананда Рай, і Господь, користаючись із цієї нагоди, представив його всім вайшнавам. Після того великий богособа Шри Чайтанья Махапрабху повів усіх до храму Джаганати і почав там спільний спів святого імені. Подивившись на Дхупа Араті, яку проводили перед Господом Джаганатхою, всі почали гуртом співати. До них вийшов Паріча, наглядач храму, і кожного вшанував гірляндою та сандаловою пастою. Віддані розділились на 4 групи, щоб співати санкіртану, і стали з 4 боків, а посередині почав танцювати сам Господь, син матері Шачі. 216. Аштам ріданга баджі батріш каратал горідвані корисаби боли бол бол. В 4 групах було 8 ріданг і 32 ручних тарільця. Всі разом вони утворювали трансцендентний звук. І всі казали «Чудово! Чудово!» Гучні звуки санкіртани відразу створили атмосферу повного щастя та успіху і пронизили всі 14 планетних систем Всесвіту. 218. Кіртана Арамбе прийма утталіча ліла ніладжала васілока дхайя айла. Коли почався спільний спів, усе затопила екстатична любов і всі жителі Джаганатпурі прибігли до храму. Кіртан декі сабар моне гойла чаматкар, кабунагі декі айче преймеравікар. Всі були вражені від такої санкіртани, і всі зійшлися на тому, що такого кіртану ще не було, і такої екстатичної любові до Верховного Бога ще ніхто не проявляв. Тоді Шри Чайтанья Махапрабху пішов, танцюючи навколо храму Джаганати. Попереду і позаду, обходячи храм, 4 гурти співали святі імена. Коли Шри Чайтанья Махапрабху падав, Шри Нітянанда Райпрабху його підхоплював. 222. Асрупула кампа свята гамбіра гункар премера вікара декі локе чаматкар. Під час кіртану тіло Шри Чайтанья Махапрабху від любовного екстазу зазнавало численних перетворень, як то сльози, захват, дрож, піт і громові вигуки. Такі перетворення глибоко вражали присутніх. Сльози били з очей Господа, неначе фонтан. Всі навколо Господа намокли від його сліз. 224. Бера нриття мага прабукорі каракан мандіре рана пачерагі корої кіртан. Обходячи храм, Шри Чайтанья Махапрабху на якийсь час зупинявся за храмом і проводив санкіртану там.
З чотирьох боків дуже голосно співали чотири групи санкіртани, а всередині, високо стрибаючи, танцював Шрі Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху танцював дуже довго, а тоді зупинився і наказав танцювати чотирьом великим особам. В одному гурті почав танцювати Нітянанда Прабу, а в другому – Адвайта Ачар'я. В іншому гурті почав танцювати Вакрешвар Пандіт, а ще в іншому – Шрівас Такур. Всі отак танцювали, а Шрі Чайтанья Махапрабху, споглядаючи їх, зробив чудо. 230. Чарідікен риття гіта коре джатаджан, сабедеке прабу коре амаре даршан. Шрі Чайтанья Махапрабху стояв посередині між танцівниками, а кожному з танцівників у різних сторонах здавалося, що Шрі Чайтанья Махапрабху дивиться саме на нього. Бажаючи бачити танець всіх чотирьох великих осіб, Шрі Чайтанья Махапрабху проявив це чудо і одночасно дивився на всіх. Кожен, хто бачив Шрі Чайтанью Махапрабху, розумів, що він робить чудо, але ніхто не міг збагнути, як це він дивиться на всі чотири боки. Коли Крішна, проводячи свої розваги у Вріндавані, обідав на березі Ямуни, він сидів посеред своїх друзів, і кожен з пастушків вважав, що Крішна дивиться на нього. Так само, коли Чайтанья Махапрабху споглядав танець, кожен бачив, що Шрі Чайтанья Махапрабху дивиться на нього. Коли хтось танцюючи проходив поряд, Шрі Чайтанья Махапрабху міцно його обіймав. Дивлячись на цей великий танець, велику любов і на велику санкіртану, всі жителі Джаганатпурі поринули в океан екстатичної любові. Почувши про розмах цієї санкіртани, цар Пратапарудра зійшов на дах свого палацу і разом зі своїм почтом став спостерігати за нею. Коли цар побачив кіртан Шрі Чайтанья Махапрабху, він був глибоко вражений, і його палке жадання зустрітися з Господом зросло безмежно. Кіртана самапті прабу декі пушпанджалі, сарва вайшнавлоя прабу айла васачалі. Коли санкіртана закінчилась, Шрі Чайтанья Махапрабху подивився, як божеству Господа Джаганати підносять квіти. А після того разом з усіма вайшнавами повернувся до своєї оселі. 239. Паріча анія діла прасада вістара сабаре бандія та діле найшвара. Тоді храмовий наглядач приніс велику кількість прасаду, і Шрі Чайтанья Махапрабху особисто роздав його всім відданим. Нарешті всі розійшлися і лягли відпочивати. Так Шрі Чайтанья Махапрабху, син Шачімати, проводив свої ігри. Доки віддані жили в Джаганатпурі із Шрі Чайтаннею Махапрабху, цю радісну санкіртану у великому захваті влаштовували щодня. Ось я розповів про Господню розвагу санкіртани. Я всіх благословляю. Кожен, хто слухатиме цю розповідь, неодмінно стане слугою Шрі Чайтанні Махапрабу. 243. Шіру парагуната паде джара аша чайтанне чаритам рита коге Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна Дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мадгя-ліли 11 глави, що описує одну з розваг Шрі Чайтанні Махапрабху – Бера Кіртан.